Розширити список санкцій проти організаторів виборів у Криму планує Євросоюз. Проект рішення вже внесли до Ради ЄС. Ухвалити його без обговорення мають 14 травня, наступного понеділка. Про кого саме йдеться, поки що не уточнюють. Відомо лише, що до переліку додали 5 осіб, які організовували і проводили вибори президента Росії на окупованій території півострова. Нагадаю, на тепер у чорному списку ЄС близько 1,5 осіб і 40 установ за зазіхання на суверенітет і територіальну цілісність України. Обмежувальні заходи включають візову заборону і замороження активів.